Урядова криза в Чехії. Президент країни Мілош Земан відмовився підписувати урядове подання на заміну кандидатури міністра культури. Такий демарш змусив соціал-демократів говорити про можливість виходу із коаліції. На що Земан заявив, що це було б з їхнього боку колективним самогубством. Нагадаю, минулого тижня парламент Чехії не зібрав достатньо голосів для оголошення вотуму недовіри уряду прем'єр-міністра Андрія Бабіша, якому закидають зловживання грантами ЄС на користь власного бізнесу.